Друзі, вітаю на каналі. Наша дача. Рівно 2 роки тому ми придбали цю дачу. І першими деревами, які ми на неї посадили, були 5 рослинок туї західної смарагд. Я в жовтні 2022 року знімав відео і показував, як ці рослинки виглядали на момент висаджування. Ми зараз подивимось коротенький фрагмент того відео, щоб трішки побачити візуально на власні очі, як вони виглядали. А потім ми подивимось, як ці рослини виглядають 2 роки по тому, в жовтні 2024 року. Я розповім, скільки вони додавали за рік, як ми за ними доглядали, щоб вони так швиденько наростали. Впевнений, це відео буде корисним та цікавим, особливо новачкам, хто зараз вирішує, а які ж рослини посадити у себе на ділянці, а як вони будуть виглядати рік по тому чи 2 роки по тому. Ну що, увага на екран, зараз фрагмент, як ці рослинки виглядали 2 роки тому. Запам'ятали, але я хочу уточнити, що на зріст від поверхні ґрунту до верхньої точки кожна рослинка мала 90 сантиметрів, 0,9 метри. Пішли дивитися, як вони виглядають зараз. А зараз ці красуні виглядають ось так. Вони значно додали на зріст, я їх перед відео переміряв, майже 2 метри. Ці красуні вони не тільки вверх додали, вони також значно додали і на боки. Якщо коротенько сказати їхні характеристики по опису, то за рік вважається нормальним додавання на зріст 20-30 см. Тобто за 2 роки ця рослинка повинна була по-нормальному додати максимум 60 см. Але наші рослинки додали, ось дивіться, 90 були і зараз 2 метри, 200. Тобто 1,10 м за 2 роки чи 55 сантиметрів за рік додала кожна рослинка. Не 20-30, як заявлено, а 55 сантиметрів. Я вважаю, це непогано. І як це стало можливим? Все дуже просто. По-перше, ґрунт, в який ми висаджували, ми робили великі ями, ми заповнювали поживними речовинами, перегнієм, суперфосфат усипали, поливали, а на наступний рік проводили підживлення ближче до літа комплексним мінеральним добривом, по одному ведру під кожну рослинку виливали. І в цьому році також, тобто кожне літо, ми майже двічі проводили підживлення цим рослинам комплексними універсальними добривами. І ось який результат. Скільки разів ми їх підстригали? Ми їх взагалі не підстригали. Це смарагд, туя західна. В чому її ще така, ну, для мене особлива цінність? Те, що вона має таку струмку таку форму, і її можна взагалі не підстригати. Бачите, за 2 роки, ні разу не підстригаючи цю рослинку, ми маємо ось такі форми. Я вважаю, форма, можливо, комусь вона здасться не ідеальною, але не для мене. Для мене особисто це саме так і повинна виглядати туя смарагд. І за що мені ще подобається туя західна смарагд? За те, що вона майже ніколи, навіть взимку, не змінює свій ось цей смарагдовий колір. Вона завжди залишається ось такою зеленою. А зелень, особливо в зимовий час, це те, що нас радує. Ми відступали від паркану, тоді не було ще цього паркану, але ж ми наперед дивилися. Десь сантиметрів 80 ми залишали для того, щоб коли вони розростуться,
не опиралися, не заважав їм паркан. До речі, вирости вони можуть заввишки 4-6 метрів у майбутньому, якщо їх не зупиняти. Ми, можливо, дочекаємо ще підростання сантиметрів, ну так, щоб вище паркану було на 20-30 сантиметрів, а потім будемо їх рівняти, і це у нас буде такий живопліт. Живопліт, який буде прикрашати нашу ділянку. І зверніть увагу, будь ласка, як вони виглядають всередині. Ми їх, ну, майже не чистили. Треба буде почистити. Це нормальне явище, тому що це на всіх хвойниках таке відбувається. Але ж при тому, що ми ні разу не чистили, вони так виглядають. Кішечка сусідська прибігає до нас у гості. Ось, друзі, що хотів розповісти, що хотів вам показати, як виглядають оці красуні 2 роки по тому. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До речі, якщо вам потрібне якісне професійне насіння овочів та квітів, я посилання залишу в описі під цим відео. Можете заходити. Майже весь асортимент вже є в наявності. Голландське, французьке, американське і всяке-всяке-всяке насіння, з якого дійсно виростають вражайні овочі та красиві квіти. І наша дача, і в моїх відео, що я показую ці рослини, це доводить. На цьому все. Дякую ще раз за увагу. До побачення.